Прошу. Пані Маруся, що сталося? Чому таке відео виклали ви? Що вас так дуже обурило? Чи ви вже розумієте, які можуть бути наслідки? Які можуть бути наслідки? Ну, я не знаю. Те, що правоохоронці можуть зацікавитися вами. Я вам відповім. Людина, яка принижувала всі українські цінності 6 років війни і заробляла гроші, доки бійці клали свої життя, стала президентом. Що мене, ви питаєте, що мене обурило? Мене обурила манера спілкування такої людини, 4-жди уклоніста, з бойцями, які з перших днів на війні і захищають цю державу. Мене це обурило, мене це обурює досі. А ще мене обурює спроба якісь там в суд подавати. Я вибачаюсь, на що подавати в суд? На те, що я його попередила, що якщо він буде так зневажливо вести себе до захисників цієї країни, то він може постраждати, то нехай краще прислухається до мене і дуже рекомендую це зробити, а не в суд подавати. Вони забулися, мабуть, з ким треба воювати. Вони забулися, що воювати треба з Путіним, а не з Марусею і Софією. Пані Маруся, чи правильно ми зрозуміли, ви не погрожували президентові України? Не погрожувала? Я його попереджувала про загрозу, яка може бути, тому що я чудово знаю, з ким він там розмовляв, що таке ветерани і що таке бійці, які пройшли війну. Я розумію, що він не усвідомлює взагалі, що це за люди, тому дуже йому рекомендую прислухатися, а не в позу ставати і бігти собі захисту шукати до правоохоронців.